И всем привет, друзья, с вами снова я, Назарян, и сегодня зі мною мої друзі Помідорка, Максим і Форест, який тільки що був летучою мишею. Так, Форест, ти де? Дивись, я зараз миш, так? Не знаю. Де ти? Я тут, а де? Де? Ось я вас бачу. Ось його. А, ні, ти не миш. Не бий, це Форест. Помідорка. Чи це Максим? На, миш, миш. На, піднімає ресурси свої. О, в мене звідки зілля огнестійкості. Максим! Що це за миш? Це Форест. В нього способність така. А хто це мене б'є? Лох! А ти в железці? Звідки в тебе железка? А що, в мене не має бути? Не було її? Мало би не бути? Я не знаю, а є. Що? А я теж можу літати, диви. Да? А, ну да. Формі літучої миші. А якщо тебе вдариш, то ти обратно перевоплотишся. Блін, жаль, що ми з Помідоркою не можемо тебе додати до нашого регіону. Да, Помідорка? Нікого. Максим, на що ти Помідорку б'єш? Щоб ти транспортував. Кол Маска того й бів. В кого Маска? Ага, добре. Положи в вендер сундук Маску, Помідорка. А чого ніч? Як зробити день? То ми не можемо, у нас тут прав адміна нема. Форест, купайся під себе. А, подожди, то це я один тільки нормально бачу цю місці? Да. Круто. Так, тут є вальп PvP, да, тут походу вальп PvP є. Так, друзі, треба їм все навалити в PvP. Я літаю по валю в PvP. Я в саму вищу точку. Тут якась криса була, і тут чимось. Та що ти робиш? Я і збивав літучих мишей. Нельзя. Одне видео будет начинать, что ли? То мы уже снимаем, гений. А ты мне сказал гений. То мы же здоровались с ними, когда ты летучий мишью перший раз. Да, просто. А не двигайся. То що ти думаєш, саме лучша раса, Форест? Не знаю, не мені так по барабану, головне, що ти короче думаєш. Яка саме лучша раса, ти думаєш, Форест? А, бля, нет, нет, есть. Нет, типа Эндельмен тоже непогано. Так, я в шахту. Не, ну типа мне падение в лаву не страшно, бо я просто взлечу. Я купаюсь собі під себе спокойно.
все идите в шахту. Нам... Все идите в шахту. Я собі себе купаю. Не вбивай Фореста, Максим. Максим! Що? Що? Ай, блин. Максим, не вбивай їх. Блин, скоро я зможу взлетіти. О, наконец-то. Я вкусив бутів. Ага, нехай собі вбиває, якщо так хочеться. Ай. Я взлетіти зможу в цьому житті? Чи ні? Мені так фігово видно, ти би знав, Форест. Привал добавит. А? Чи не можете привал добавити? Що, я не можу тебе в приват добавити? Да. Бо це я не можу просто. А хто може добавити? Ніхто. Якщо ніхто. В приваті можуть бути чогось тільки двоє людей. А в ньому ви з помідоркою. Форест тут чисто так, да? По прикол. Що? Форест! То Фореста в приваті нема. Не треба, Філіп, не треба, не треба. Спасіть. Хтось здов. Закончено. Так, дивіться. Хто це? Де? Ладно, не пощади, не жди. Помідорка зніми Олнаску і постав вендер чест. Що в тебе? Не двигайся, Форест. Максим, не бий його. Максим, то не бий його. Йому 7 років. Що ти, що ти дитину обіжаєш? Ага. А, да? Да. Представляєш? А я вже не дитина. Ти дитина. Максим, іди в ват і шукай незоліт. Максим, ти де? Я в аду. Ні, іди сюди.
Мне надо твоя помощь, Максим. Мне тебя... Я около входа в дом. Я ты с мечом посрал. Вон. Помидорка, что ты тут любишь? Максим, ты да? Я тебе пиццей был. Короче, да. Иди сюда. Я начал, папа, я начал писал. Да ты можешь кит-стайт писать и в тебе да. Будет, да. А, ось ты. В тебе он маска? А звідки? Полетіли, Максим. Полетіли. Полетіли. Я тобі покажу челів. Вони нам реси давали. Вот ці чели, вони тут живуть в цьому домі. Ти прилетів до них, да? Ти на мене зомбі! Це просто кіт-старт прописав ти чи що? Га? Кіт-старт. Зомбі? Вот. О, а ми можемо їх двері відкривати. Да, но зайти туда не буде. Да. Нелогічно якось. Ой. Это кто собирался назад? Ангел. Пішли в Енд. Пропиши в чат команду Ендер. А ні, це Ендер сундук. Блін, як тепнутись в Ендермір? А, не бей! Не бей! Не бей, скотиняка, ти така. Де ти? Ай, ти що вбив мене? Не треба схавати мене, мало хита. Три, два, один. Спасибо за железный. Видай. Кто помидорка втекла? Видай, Леся. Максим, ты да? Видай, Леся. Что это было сейчас видом? У меня топор и топор, меч и железная килька. Во, все записал. Так, пішли, якось надо вент тепнутись. На, забирай. Що? Ти ж віддав вроді. А, кітстар, ще Веронька була точно, я забувся. Ні, це що вже... Йолка, не вбавай в тебе віщей! У мене ще трохи є, ну коротше не важко. А ботинки ти не скинув? Нема у мене більше нічого. А, нема, окей. Ну, з броні в мене нічого не було. Так, оце от віддав, оце от... Це хто? Це хто? Це помидорка? Та я в свій! Я помидор! Та не бій його, він добрий. Думаєш? Уверен. А звідки в тебе лунаска? Не важно. Скажи. Скажи. О, о, хавчик, хавчик. Скажи. Скажи, звідки в тебе алмазка. Я що знаю. Я ж іграв вроді на цьому сервері і щось там добував. Да? Прикольно. Не пам'ятаю, чи алмазом щось добував.
я, ну, короче, да. А помнишь, мы с тобой же тут играли в Only Up? Да. Да. Следующий. А вот склад. Давай. Я меня нема вже. Я скину в помидорки. Помидорка, дай кильку. Железку в тебе є? Дай Максиму кильку свою. Форест, ти де? О, Форест, привіт! Іди в шахту теж, Форест. У мене кірки нема. Ні, Форест нехай йде, я кажу. Ой, я случайно. Давай зараз тобі скинуть цю железну кірку. А в мене не золітова кірка, чи топори були. Ну, і за того, що... Форест помирає. А, він здох? Так. Йо. Да. Та я случайно, Форест, я тебе вдарив один разочок. Як ти здох від одного удара? Це под я на коцах. Нога не двигайся. Падай, Форест, ти здохнеш! Я вроде що тільки помню. Ти вижив, Форест? Ні. Тепайся ще раз, я не буду більше злітати. Опа, халяк дірець. Та віддай йому, він тобі кільку дав все-таки. Ну окей, віддам трошку. Всі віддай. Кілька твоя буде. А всі остальні реси його. Де та помідорка? Помідорка, ти де? Оце мені вбити, оце Форест мені вбити хотів. Реси отдай. То вони тут, навірно. Що де? Я не знаю. Фюх. Ти віддав? Все, ти віддав? Нічого не було. Помідорка. Ти що все забрала? Віддай Форесту трошки ресурсів. Дай Форесту трошки ресурсів, помідорка. Я всі віддав, які в мене були. Ні, я не тобі. Все, пішли в шахту, Максим. Максим! Я заді тебе. Що це за таке? Це Форест, не вбивай! Не бий! Не вбивай! Всіх меж повбиваю. Максим, ну не бий! Нехай поживе мішка біднесенька. Яка мішка? Я людина, де ти бачиш мішку? Ти мішка! Максим, ти де? Все, пішли в шахту. Куди ми підемо в шахту? А це тільки в мене ніч, чи теж у когось ніч? Всіх ніч! А чого ніч? Ну бо ще не, бо ще день не почався. Та йому не треба, бля. Ай! Ой, їда, їда, їда. Ага. Давай ще йди. Можна, кстати, буде якусь другу расу вибрати через 3 дні. Максим, пішли в шахту. Ти де? Зараз я перед... Я заді тебе. Ось я, ось я, ось я. А чому на кікстарт не прописується? А вже зараз не можеш ти, пізніше. У мене пише такої команди нема. Кіт пробіл старт. А.
побігли добувати, відео зараз вже закінчуємо. Флешт, помідорка, йдіть до нас. Відео закінчимо. Флешт. О, получив кікстарт. Лети сюди. Нікому. І лети. Добре, закінчую. Друзі, дякую за те, що подивилися це відео. Всім пока. Ей, яке пока? Ну де? Ролики справа і зліва. Подивіться на. Надо. Не підеш просто туди. Треба ж, якщо навіть дивишся, то хоча б ще раз подивись.